Рахівщина – єдиний район Закарпаття і один з небагатьох в Україні, які взагалі не газифіковані. І це як мінімум дивно, якщо зважати на те, що в Білій Церкві є своя свердловина із дебітом понад 50 тисяч кубометрів газу на добу. Жителі ж району по сьогодні використовують альтернативні види палива. В когось сонячні батареї, хтось повністю електрифікував будинок, але найбільше, звичайно ж, опалюють будинки та готують їжу за допомогою дров. От в останні два роки люди вже бачать, що ціна дров вже може злетіти і до 10-12, більше тисяч гривень, бо все-таки, кажуть, дров до безконечності не буде. Зі слів Юрія Берінде, тепер машина паливних дров коштує не менше 8 тисяч гривень. І якщо порівняти з цінами на газ, то блакитне пальне виходить дешевше або принаймні на одне. Дрова, до речі, люди беруть з Великобичківського лісогосподарства. І виписати їх можна одну машину на дворогосподарство, що нерідко буває замало. І от приходиться людина стояти там чергу, виписувати одну машину, а потім ще шукати 8-9 тисяч, щоб купити ще дві машини, скажімо, у чорного ринка. І від того ми думаємо, що бажаючих, ті, що мають якісь кошти, щоб собі тягнути газ, думаємо, що будуть. Хоча оскільки це обійдеться пересічному жителю Рахівщини, поки що невідомо. Гроші і немалі на прокладення газопроводу виділили з державного бюджету. У 2016 році селищним головою було розроблено проєктно-кошторисну документацію. Я вам скажу, що це потягло за собою виділення значних коштів, а це майже 10 мільйонів гривень. За ці кошти мають прокласти підвідний газопровід з Солотвина до Білої Церкви загальною протяжністю 4,6 кілометри. Це дасть можливість забезпечити газом власного видобутку, окрім Білої Церкви, ще декілька населених пунктів Рахівщини, а саме Великий Бичків, Середній та Верхнє Водяне. Безпосередньо за під'єднання до мережі людям доведеться платити з власної кишені. Якщо на одній вулиці буде 20 чоловік, це, понятно, що буде одна стоїмость. А якщо буде два, це вже практично двоє чоловік це не потягнуть. От все від цього залежить. За словами голови Рахівської РДА, газифікувати на Рахівщині планують не лише приватні будинки, а й адміністративні та комунальні установи. Щодо можливості вже практичного користування газом у цьому районі, то плани оптимістичні. На сьогоднішній день я не можу повністю конкретно сказати, але я впевнений, що в районі ми будемо вже мати свою трубу з газом цього року. І на закінчення. Те, що газ видобуватимуть безпосередньо у Рахівському районі, на ціну для місцевого населення не вплине. І оплата здійснюватиметься за встановленими державою тарифами. А це близько 7 гривень за куб.